Шукаєте капітана Левента? Так. Чула про нещасний випадок. Він у морі. Він кудись поплив? Що, надовго? Ну, він поплив з дівчиною, яка в нього прибирає. Йому щось переказати? Ні. Я ще прийду. Коли я була малою, ми з мамою плавали на пароплаві. Тато відправив нас у Канледжу поїсти йогурту. Мама ще тоді розповіла мені історію про дівочу вежу. Я пам'ятаю. Моторошна легенда про дівчинку, що жила колись у нашому селі. Але море і вітер тоді розвіяли мій страх. Хоча я повірила. Мама молодець. Зараз тобі теж треба моря і вітру. Тому ми попливли. Пане Левент, вам тільки щойно зашили рани. Ви ще вчора стікали кров'ю. Емір... Емір думав, що між нами з тобою щось є, тому він і накинувся. Через мене. Тепер, коли ми вийшли в море, ти його виправдовуєш, так? Ні, я не хочу про це говорити. Тобі не треба грошей? Не розумію. Хіба тобі не потрібні гроші, які я платив? Я знаю, чого Емір хоче добитися. Але я вже все остаточно вирішила. Це не ти вирішила. Емір вирішив. Він упевнений, що між нами таке щось було. І кинувши роботу, ти це підтвердиш. Вейселю, я хочу, щоб Мехмед працював у нашій фірмі. Насправді я про це здогадувався. Давно вже чекав, коли ти це скажеш. Тоді, мабуть, у тебе вже є готова відповідь. Ти ж мене добре знаєш. Я тобі нічого не можу сказати. Ми ж не лише партнери, а ще й друзі. Звісно, я теж переживаю за Мехмета. Однак... Однак? Думаю, що Мехмет зробив важливі висновки після того випадку. Але у тебе є ще двоє дітей, і в мене так само. А в мене ще й онуки. Тобто... Ти знаєш, Реза, скільки людей залежні від мене. Хай Мехмед приходить сюди, працює тут, допомагає нам, але ключ від сейфа буде тільки у мене. Кажеш, йому не можна довіряти сейф? Я лише хочу сказати, що він не може відповідати за гроші. Я на зустріч з Еміром Сарафоглу. Мехмед Алмаз прийшов. Що ж ти тут забув, Мехмете? Вай, вай, вай. То от де ці багатії розважаються. Як тобі тут? Не підкажете дещо? Слухаю. Що це за місце? Написано ж Гілз. Гілз? Ще якось допомогти? Ні. Щасти вам. Тобто? 25 тисяч. Що ти верзеш? На місяць. Ти думаєш, що ти кажеш? Або конфіскація.
це ж їхній сусід. Їдьмо вже. Чому ви такий добрий? Замість того, щоб звільнити, ви намагаєтесь зрозуміти мене. Ви навіть терпіли мою брехню. Емір вважав вас коханцем моєї мами. Він міг вас убити, ви це розумієте? А ви хочете мене лишити. Якщо ти так кажеш, то я насправді святий. Я серйозно. Добре. Я не святий. Чи справді все так, як ти кажеш? Я не певен. Так вважаєш ти. Але не я. Та я дуже... Хочу тебе лишити. Мені буде незручно працювати тут після всього. Знаєш, як багато кажуть очі? І мої теж? Хвилюєшся. Сердишся. Боїшся. Я бачив усе це в твоїх очах. Дивно. Для Еміра усе геть навпаки. Я теж раніше вважав, що все навпаки. Я піду. Іди. Якщо надумаєш повернутися, яхта буде тут. А якщо ні, це буде прощання. Бувайте. Капітане, тут ваша знайома приходила. Нічого не сказала, не дочекалася і пішла. Щасти вам. І що мені тепер робити? Вона з'їздила до моря та повернулася. До моря? З кимось розмовляла? Щось запитувала в охоронці. Ясно. До моря. Халдуна, я їду. Орендую собі яхту. Мені треба відпочити і подумати. Без попередження, обручки. Та ключів від дому? Я залишаю все це тобі. Санем, не роби дурниць. Їдьмо додому. Усе буде, як ти хочеш. Усе так, як ти скажеш.
Їдьмо, поговоримо. Вертаємося. Ти не можеш знайти сина? Ти, Юнал Сарафоглу, не можеш знайти мого сина? Якби захотів, знайшов би одразу. Використай своє ім'я, ти ж можеш знайти Еміра, хай де він є. Я не буду за ним ганятися, мені не цікаво гратися в ці ігри. Ти ж навіть не дзвониш. Не дзвониш нашому сину. Юнале, це зовсім ненормально. Айсун, перестань. Ти знаєш, скільки дров наламав наш син? А це, скажеш, нормально? Спочатку побив журналіста, потім прийшов і напав на тебе. І це не все. Пішов у клуб, побився ще там і зник. А тепер хто знає, де він є? То цим він заслужив таку байдужість з твого боку, так? Айсун, Емір пішов з дому. І ти знаєш причину його вчинку краще за будь-кого. Навіть Корай знає, що сталося. Тільки я досі нічого не знаю. Лише я один зовсім не в курсі, що відбувається з моїм сином. А це нормально? Корай знає. Точно. Що ти ще приховуєш від мене? Ти навіть пальцем не поворухнув, щоб знайти його. Якщо щось трапиться, це твоя вина. Тітко Айсун, ну що я вам скажу? Лара, думаєш, це легко написати заяву на свого батька, а? І що в цьому хорошого? Хіба це по-людськи? Кожен може заявити на будь-яку іншу людину. Хоч і бувають труднощі. Тому я й вирішив не йти шляхом свого батька. Син твого адвоката? А потрібен адвокат? Ні, він мені не годиться. Замало досвіду. Я не знаю законів, але можу просто підтримати по-дружньому. Ти тільки скажи. Та не варто, я сама. Дякую, Ханде. Бувай. Лара! Це початок флірту, як завжди. Флірт з Ларою? Ти серйозно? То можеш навіть не мріяти. Побачимо. Боюся, в тебе зовсім немає шансів. Бо їй не подобаються маніпулятори. До зустрічі. Є щось про дівчину, яка була з моїм батьком? Звісно. Тітко, а що ти знаєш про Гілс? Той самий, що по телевізору показували. Клуб, де відриваються усі ці багатії. Він отак просто взяв і зайшов туди, уявляєш? Ти мені казала, що звідти потім вийшов його сусід. Може, він покликав його, щоб поговорити про квартиру? Та, тітко, біда в тому, що він мені збрехав. Сказав, що йде до батька. Доню, в нього якісь темні справи. Дивні знайомі, ця обручка. А тепер ще й нічний клуб для крутеликів. Подарував обручку за 45 тисяч доларів. А тепер ходить у нічний клуб і спілкується там з вершками суспільства. Присягаюся, я з ним скоро здурію. Знаєш, що він мені ще сказав, тітко? Будемо жити в твоєму будинку. Мехмете? Іди сюди. Іди. Іди сюди. Чого ти від мене тікаєш? Га? Ні, мамо, я не тікаю. А чому ти так хвилюєшся?
І чому це я так хвилююся? Мій син одружується, от чому. Вже визначилися з датою? Наступний тиждень. Наступного тижня у них? Наче. Мехмете, якщо ти хоч трохи сумніваєшся, синку, подумай ще раз, га? Ні, мамо. Добре, якщо ти так вирішив, побачимо. Кораю, чого ти? Нічого, нічого такого. Кораю? Кораю? Це тітка Ісолі. Стоп, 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 не відчиняймо їй. Вона буде питати про Еміра, а я не хочу відповідати. Кораю, відчини. Що ти кажеш? Кораю, ти вдома? Як так можна? Вона ж переживає, уяви, як їй зараз непросто. І ти не хочеш допомогти? Ханде, будь ласка. Чому ти так її боїшся? Бо у мене нема відповідей на її питання. І у тебе теж нема. Чекайте, чекайте. Як це так? Ви кажете, вона не прийшла до школи, хоча знала, що уроки ніхто не скасовував? Розумію. Добре, дякую вам. Привіт. Я вже мушу йти. Як справи? Як минув твій день? Усе, як завжди. А як у школі? Нічого нового. Лара, я чудово знаю, що ти не була в школі. Тоді чого питаєш? Ми про це ще поговоримо. Добрий день. Лара Табей? Це я. А що? Це вам прислали. Гарного дня. Наша судова система тебе засмучує, але я спробую втішити. Тому ти не ходила до школи? У тебе з'явився хлопець? Зараз не час для такого. Яке лайно тепер тебе чекає? Ти навіть холодильник не можеш для сім'ї купити. От сором. Коли я хочу до нього наблизитися, він віддаляється. Я виношу сміття, прибираю його квартиру. Феріха, чому так виходить?
Кохання – це біль? Наче порізалась папером. У тебе таке колись бувало? Ні. Це схоже. А що буває після того, як поріжешся? Це так несподівано. Папір гострий, немов лезо. Ти не лякаєшся. Бо не чекала цього. Але ти ріжешся. І болітиме ще довго. Що вдієш? Але ж це жахливо, коли хтось змушений терпіти біль. Для мене принизливо те, що він живе тут. Якщо хтось прийде та постукає до нього, мені так важко. Коли я бачу, як він на мене дивиться, не знаю, чому досі жива. Феріха, а ти ще не вдяглася? Швидше, доню. Краще ви з нею йдіть. Ах. Будь ласка, Феріха. То ми повинні її благати. Звісно, Феріха вчиться в своєму університеті. Як же вона може з тобою піти? Це теж хороший навчальний заклад. Ходімо, Феріха, не кидай мене саму. Феріха, вставай, сходіть разом. Хоч трохи провітрися. Подивися, де Гюльсун буде тепер навчатися. Звісно, добре. Щасти вам. Пора виходити. Бувай, Зухра. Бувайте. Слухаю, пане Халдун. Я хочу орендувати собі на завтра яхту. Добре. Якщо не йду у школу, то мушу працювати. Дуже оригінально. Якби ти не пішла в школу, бо хотіла розважитися, то на тебе чекало б якесь креативне покарання. Але оскільки це через депресію, ми застосуємо працетерапію. Хороший засіб. А, ти що, не пішла в школу? Це ліки від депресії. Слухаю. Кого слухаєш? Хотів сказати кохана? Ти де? Я у батька. Мабуть, він поруч, і ти не можеш розмовляти. Щось таке.
розказав їм про дату? Цехер, я прийду ввечері, поговоримо. Мехмете, що таке? Поговоримо, Мехметику, поговоримо. Як вам? Красиво на фотографії. Я попросив викинути, але її чомусь лишили. Викиньте це фото. То як почалася уся ця гра? Ви одразу були до неї причетні? Коли ваш син розбив машину? Ви ж одразу все знали. Ви її так виховали. Знайди багатія і грайся з ним. Думали, знайде багатого нареченого та витягне вас зі злинів? Ай, мамо, правда велика будівля? Я можу там заблукати. Донечка, нехай Аллах береже тебе серед усіх цих чужих людей у місті. Хай посилає тільки найкраще. Ви йдіть униз, я вас наздожену. Ходімо. Аллах, Аллах, що там таке на горі? Що воно туди бігає? Там живе Джансу, ходімо. Досить прибирати, можете йти. Я не закінчила. Я сказав досить. Може, справді досить? Ти вже вдосталь нам помстився. Може, переїдеш і даси нарешті спокій? Забирайтеся. Ти досягнув, чого хотів. А тепер їдь звідси та живи далі зі своїм болем. Їдь звідси! Ану, йдіть звідси! Марш! Мамо? Мамо, що ти робиш? Іди спускайся. Мамо, ти чого? Ти там прибирала? Щоб він уже заспокоївся. Він попросив, я прибрала, щоб швидше забирався. Зараз я йому усе скажу. Феріха! Усе викажу! Ану, відчини! Відчини мені! Що це ти робиш? На, твоя мама забула. Можеш з мене знущатися, але не з мами. Мені роби будь-що, але маму не чіпай. Ти ще мені наказуєш? Вали звідси! Ти мене вислухаєш. Ох, Аллах, Аллах. Феріха, не роби цього, не роби, Люба, не роби. Ой, Аллах, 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 Аллах. Ох. Мамусю? Моя Люба, моя доня, доня, красуня моя. Мамо, не плач, я й так переживаю. Як же я дам тобі раду без твого батька? Ну, мамо, годі, зараз тітка вже прийде. А, до речі, де вона ділася? Я забула про Феріху. Куди вона пішла? Вона казала, що йде? Ні.
Ясно, я зараз піду подивлюся. Іди, іди, доню, бо прийде добре. Дядько та буде сваритися. Моя Люба. Тітко? Що сталося? Ні, не переживай. Було зле, та вже краще. Ходімо. Ну все, ходімо звідси. Добре. Треба йти додому. Ай-яй-яй. Я вже тебе слухав. Я довго слухав твою брехню. Я так боялася першого дня в універі. Ви всі були схожими, але я була іншою. Ви розповідали, як подорожуєте світом на вихідних. А я лише донька консьєржів, яка ніколи не була за кордоном. Ти думаєш, я буду тебе слухати? Мама прибирала в квартирах, таких як ця. А я ходила з нею. Потім ми поверталися вниз, і я мріяла звідти втекти. Я не була такою, як ви. Але ти була моєю, Феріха! Була! Ти віриш у класову різницю? Я ж колись питала, що якби я була донькою консьєржів, ти не відповів! Бо це для тебе справді дуже важливо! Ти думаєш, це було б важливо? Коли я тебе так покохав, це було б важливо! Ти кажеш, що я тебе дурила. Насправді я дурила себе. Я злякалася, що можу тебе втратити, і мовчала. Ти дурила. Ти обманювала мене з першого ж дня. У бібліотеці я сказала, що не кохаю тебе. Отоді я збрехала.